Файний ранок продовжується. У студії працюють Влад Сокальський та Мирослав Мокір. Британська рада в Україні організувала національно-навчальний візит в Тернополі. Детальніше про цю подію, в рамках якого проєкту вона реалізовується, сьогодні і поговоримо. Поговоримо саме з нашими гостями, які вже завітали в студії «Файного ранку». Тож у нас у гостях зараз Арсен Келічавий, менеджер проєктів у сфері суспільства Британської ради. Також Анастасія Чорній, заступник голови громадської організації «Молодіжний центр розвитку міст». Ну і також в нас у гостях Олена Хмельницька, методист Рубіжанського центру туризму і краєзнавства в Луганській області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну і насамперед, пане Арсен, до вас питання перше. Яка ж суть вашого проєкту? Наш проєкт називається «Школа як осередок соціальної згуртованості та стійкості в громаді». І він об'єднує в собі 40 шкіл, 30 з яких – це Донецька та Луганська область, і 10 – це Закарпатська область. У нас є різні компоненти в цьому проєкті. Один з них – це як допомога у реформі нової української школи, а саме розвиток компетентності 21-го століття. Тому ми намагаємось зробити школою таким місцем, де будуть об'єднуватись люди, ідеї, для того, щоб допомагати у вирішенні актуальних проблем, які є в громадах на місцях. Також іншим таким напрямком цього проєкту є створення освітніх центрів в школах, і ми допомагаємо в створенні цих центрів, а також в закупівлі літератури англомовної для того, щоб покращити навчальний процес англійської. Розкажіть, які ще, зокрема, соціальні проєкти, так вони входять в рамки оцього вашого проєкту основного, які запроваджуються? Наприклад, так як школи є таким центром, вони і були до того, звичайно, і до нашого проєкту, центром в громадах для вирішення різних проблем, ми допомагаємо зробити це питання більш таким комплексним, тобто ми проводимо навчання для вчителів, які стають фасилітаторами програми «Активні громадяни». Назва програми «Активні громадяни», я думаю, свідчить про те, чим ці люди займаються. Тобто вони намагаються виявити якісь певні проблеми, об'єднати навколо себе однодумців в громаді і вирішити ці проблеми, або там зменшити їх негативний вплив. Тобто ці вчителі проходять навчання, вони стають майстрами-фасилітаторами, повертаються до себе в школи і навчають уже свою громаду, вчителів, учнів і всіх охочих. А хто є спікерами? Спікерами є люди, які навчають. Які навчають саме вчителів. Це наші партнери Британської ради. Ну, наприклад, Настя, вона є майстром-фасилітатором, тобто людина, яка навчає фасилітаторів. Фасилітатори – це люди, які отримують знання для того, щоб проводити тренінги в рамках активних громадян. Цей національний візит також був в рамках ось цього проєкту. Розкажіть, що за гості до нас завітали, що це за люди і чому саме ці учасники? Британська рада оголошує приблизно двічі на рік такі хвилі проєктів, тобто ми соціальні дії, так. Тобто це проєкти, які направлені на громаду. На ці проєкти можуть подавати люди, які пройшли тренінги активних громадян. Цей візит створений для тих, саме для менеджерів проєктів, тобто це люди, які об'єднали навколо себе, подали заявку. І ми запросили менеджерів цих проєктів з Донецької, Луганської та Закарпатської області приїхати в Тернопіль, тому що тут Тернопіль став молодіжною столицею цього року, наступного, так? І тут є чому повчитися, і це також такий певний нетворкінг. Які можуть бути саме ці проєкти соціальної проєкти? Проєкти бувають дуже різноманітні, це залежить від громади і залежить від проблем. Наприклад, дуже популярними є проекти, які направлені на певну творчість. Цього року ми отримали багато ідей, наприклад, там англомовний театр у школі. Це може бути створення певного простору для того, щоб проводити якісь спільні заходи, зустрічі. Це може бути, наприклад, різні інфраструктурні проекти в містах, які покращують взаємодію між громадянами. А жителі Тернопільської області, вони подавали також якісь свої проекти соціальної дії? Які це саме проекти? Насправді в нас створюється певна комісія, яка оцінює ці проекти. І
ну, для того, щоб створити таку певну незаангажованість, ми не до кінця розуміємо, звідки цей проект прийшов, тобто з якого регіону. З Тернопільської області подвал, у нас тут є Настя і організація міст, яка проводить тренінги, і учасники цих тренінгів мають можливість подаватись на проекти. Також я знаю, що Тернопільський педагогічний університет, він був місцем, де був проведений пітчинг, і от вас в новинах перед тим розповідали про реалізацію проекту, це також за підтримки Британської ради. Отож, детальніше хочемо поговорити з учасницею Олена Хмельницька. Розкажіть, звідки ви, розкажіть трішки про вашу діяльність, чому вирішили приїхати саме, взяти участь у цьому проєкті, в цьому заході? Я з міста Рубіжне Луганської області, і, як ви вже сказали, я працюю у центрі туризму і краєзнавства. Це позашкільний заклад, але ми тісно співпрацюємо зі школами, бо позашкілля не існує окремо від школи. І мої враження від цього проєкту неймовірні. Якщо чесно, неймовірні враження. А який новий досвід ви отримали? Чого, можливо, нового навчилися? Що ви хотіли запозичити для себе, для своїх колег? Мені дуже сподобалась зустріч з людьми, які вже втілили свої проекти, які розповідали, які можуть бути ризики. Це навчання, воно дуже потрібно, бо від зародження ідеї до її втілення дуже тяжкий шлях проходить людина. І я зустрічала людей, яких просто опускаються руки, бо вони не знають, що робити далі. І це добре, що зараз навчають саме цьому. Як пройти цей шлях, які можуть бути ризики, як їх уникнути, і як не опускати руки, втілювати свої мрії. А захід від Британської ради вам дуже до вподоби. Саме місто, місто Тернопіль, коли до нас приїжджають файні люди, класні люди, так з інших міст України, як вам загалом? На 100% виправдовує свою назву «Файне місто Тернопіль», так, дійсно клас. Файне. Багато молоді, і знаєте те, що мене особисто тішить? Так. Що ця молодь дуже активна. У нашої країни є майбутнє. Знаєте, це вже, мабуть, така традиція, що покоління те, що старше, каже, ой, та в нас така молодь, у нас класна молодь, у нас супер молодь. Активна, ініціативна. І активна, і ініціативна, і дуже патріотична. І що хотілося б запозичити, щоб більш активна у нашому місті була молодь. У нас багато шкіл, у нас 10 шкіл у місті, у нас вищі в місті. Багато студентства. У нас вище, які переїхали, з певними подіями зараз знаходяться у нашому місті. І хотілося, щоб вони згуртувалися і щоб не боялися втілювати в життя свої ідеї. Їздили, навчалися, спілкувалися, і я думаю, а ви раніше вже відвідували міста Західної України? Так. І які ще відвідували, і чим можете? Оскільки я працюю в центрі туризму і краєзнавства, і у нас це основний напрямок роботи. І скажу більше 20 років основним напрямком роботи є патріотичне виховання дітей. І ми для себе тоді поставили за мету возити дітей, щоб вони бачили, як живе країна, інша частина країни. Щоб вивчали традиції, вивчали культуру, щоб спілкувалися рідною мовою. Які соціальні проекти ви запропонували? Проекти соціальної дії? Проект писала у нас вчителька англійської мови, яка представляла 10-ту школу. Це одна з найбільших шкіл нашого міста. І це була спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови, де дуже багато заходів проводиться у школі і англійською мовою саме. І дуже такий цікавий проєкт, він називався, там вона два навіть проєкти подавала, «Затишне подвір'я». Це обладнання такої рекреаційної зони, де зони відпочинку для дітей, зони спілкування, де будуть відбуватися різні події, різні заходи. Я думаю, що цей проєкт ми втілимо в життя у будь-якому випадку. Навчальний візит у Тернополі від Британської ради, саме от він вже стартував, захід відбувається з 17 грудня, так? І так. До якого числа він буде? До сьогодні, так?
до сьогодні. А, ну і стосовно також нашим глядачам, хочу сказати, якщо у вас виникають питання, у вас цікава тема з нашими гостями, телефонуйте до нас в студію, телефони ви бачите на своїх екранах. Тож, давайте детальніше про програму заходу, про що йшлося, які тренінги відбувалися, що нового, який досвід могли запозичити представники, учасники. Мені сподобалось про ще тренінг, про життя насправді, бо всі хочуть бути активними, і проєкти соціальної дії – це, власне, те, що поєднує усіх. Зважаючи на те, що більшість, ну, взагалі всі учасники, які відбувалися, всі були менеджери проєктів соціальної дії, а формат програми, як такий, передбачає проведення локальних тренінгів, а далі написання, ініціативне написання проєктів соціальної дії, і там надалі національний візит. Тому важливо було те, що до нас приїхали всі учасники, які вже прослухали локальний тренінг, розуміли, що таке соціальна згуртованість, розуміли, що таке писати проекти, і були вже всі авторами проекту, вони вже відчули, що таке вперше насправді писати щось, якусь свою ініціативу, це якось гарно записувати на папері. От, і ми фокусувалися на тому, що класно дізнатись досвід Тернополя. У нас дуже багато ініціатив, тим більше так, як зазначав Арсен, і ми цього року молодіжна столиця, то все ж таки є що показати і в різних, абсолютно різних сферах. Це був перший фокус. І другий фокус – те, що необхідно звертати увагу все ж таки на якісь такі теоретичні компоненти. Ну, я б не сказала, що це теоретичні, це такі концептуальні. Mm-hmm. Так? Тобто, якщо ми говоримо про соціальну дію, то розуміти, які компоненти входять до соціальної дії. І на що таки, спрямовані. Так, про що ми говоримо в тому числі. От, тому в першій половині дня ми фокусувалися більше на роботі самої групи, аби вони познайомились, дізналися, які форми роботи існують, як можна комунікувати, як можна напрацьовувати нові ідеї, mm-hmm. як можна поєднувати абсолютно непоєднуване, та якісь, можливо, партнерські проекти, навіть які здаються на перший погляд, важко знайти. Я кажу, що іноді, знаєте, є ідея класна, і хочеться долучити до цієї ідеї різні компоненти. А іноді є класний партнер, і ти розумієш, що з цією людиною тобі і в Рим, і в Крим, і в гори. От то чому, власне, не взяти цієї людини і не зробити якийсь проект? От. А в другій половині дня в нас були подорожі, зокрема, Центр науки Тернополя, так, який в нас вкрай відомий. Так? Далі в нас є соціальний гардероб «Одежина». Так, я просто намагаюся розуміти. У нас були відвідування катедрального собору Миколайчика, фабрика Святого Миколая. І що дуже приємно, це те, що у нас учасники, ми зробили цілих 5 кругів цього пакування, процесу пакування пряників. Так? І були після того учасники, які сказали, ви знаєте, вечерю перенесіть, але ми їдемо розвозити подарунки. І теж ми планували, що буде група якась, ну, з 4 осіб, яка складається, та групка, що може бути там двоє людей, які приїхали до нас на захід, і двоє місцевих, які допомагатимуть. Але так склалося, що трошки пізно ми почали реєструватись, і ці люди все одно сказали, нічого страшного, ми розберемося, ми все зробимо. Вони самі абсолютно там про їх різні маршрути були, вони були в захваті і від людей, і від співпраці, і так далі. Це дуже приємно. От, і теж знову ж таки була від них власна ініціатива. Це вчора піти в театр, драмтеатр, там була прем'єра. От, і теж мені було приємно почути про те, що співали колядки, не знаю, чи ви знаєте, і весь зал співав стоячи. Класно. І всі прям були дуже так, дуже задоволені. Але, власне, повертаємося до соціальних проєктів, знову ж таки відвідували місто Теребовля. І в Теребовлі є теж медіа-центр, хороша громадська ініціатива, яка була підтримана добре, так, і стала перша туристична, найбільшого туристичного потенціалу, так, один з проєктів, який в Україні, так? Ну, проєкт добре, ми не будемо про нього дуже детально розповідати, але в них, в цьому проєкті є певні громади, і Теребовлянське ОТГ стало громадою з найбільшим туристичним потенціалом в Україні, саме в рамках проєкту добре. Класно, є чим пишатися. Ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що завітали в студію «Файного ранку», дякуємо за те, що розповіли саме про захід, так, який відбувається сьогодні останній день, про те, що саме наші жителі країни можуть подавати так соціальні проекти. Дякуємо вам і бажаємо хорошого та вдалого дня. Ну і, звичайно, що завершення класного заходу.